Сьогодні ми знаходимося в будівлі Меджлісу кримськотатарського народу, де лідер кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв разом з членами Меджлісу кримськотатарського народу зустрілися з представниками збірної України по греко-римській боротьбі. Тут були головний тренер збірної, тренера збірної Ю-23. Також були наші спортсмени видатні. Це Ірфан Мірзоєв і Аїда Керімова. Ірфан здобув на останньому чемпіонаті Ю-23 бронзову медаль, Аїда здобула золоту медаль. І ми подякуємо за їхні здобутки, за те, що вони постійно на всіх спортивних майданчиках допомагають Україні показувати себе, і всюди звучить гімн України та флаг України розвіюється. Для мене особисто велика втрата те, що ми не можемо наразі використовувати Крим як місце для підготовки наших спортсменів. Але ми всі віримо і знаємо, що в майбутньому це буде можливо, тому що дійсно це те місце, де інше навіть повітря. Тому звісно, що Крим буде українським, як він і є. І де юре буде фактично теж нашим. Ми все для цього зробимо і все буде в нас гаразд. Настраювався на цю схватку і виклав все, що маю, щоб виграти це. Потому что ехать было домой без медали це непозволяемо. Я хотел привезти в Украину медаль. Мустафа Ага у нас главный в кримськотатарському народі здесь. І, конечно, это для мене це важливо, щоб він присутствував. Це мотивує показувати медалі, результат для нашого народу, для України. Це дуже важливо для мене. Морально було трошки тяжко, була дуже складна дорога. Сам чемпіонат проходив дуже добре. Ми їхали за медаллю. Все добре, що так склалося. Я дуже рада, що я представляю Україну. Це гордість. І в подальшому я хочу представляти Україну на вищих змаганнях і буду до цього йти.